Літні канікули не для всіх. 11 та 13 липня вступники в магістратуру здаватимуть єдиний іспит на єдине фахове вступне випробування. Сесію розпочне єдиний вступний іспит. Його складають ті, хто вивчатиме гуманітарні науки, крім спеціальності філологія, соціологію, журналістику, право, міжнародні відносини та сферу обслуговування. ЄВІ – це екзамени з іноземної мови – англійської, німецької, іспанської або французької. Він складається з однієї частини – тестового блоку. Формат тестування такий самий, як у зовнішнього незалежного оцінювання. Єдине фахове вступне випробування чекає на тих, хто продовжить вчитися за спеціальністю «Право» та «Міжнародне право». Оцінювання складається з двох блоків. Перший перевіряє рівень аналітичного, логічного та критичного мислення. Другий блок – це тест з 8 базових правничих дисциплін, що включає конституційне, адміністративне та цивільне право України, міжнародне публічне право і таке інше. Для входу до пункту тестування учасник повинен мати при собі екзаменаційний лист, документ, що засвідчує особу, та запрошення перепустку. За процедурою, обидва екзамени дублюють зовнішнє незалежне оцінювання. Відбуватиметься процедура 60 хвилин сьогодні тривалістю, тому дуже все швидко буде відбуватися. Аудіювання немає для магістрів. На основному тестуванні ще була відкрита частина, тобто сьогодні вони будуть працювати тільки з бланком А, це тестові завдання, а на основній сесії вони працювали ще з другим бланком, це бланк Б, це відкрита частина. Оце цим і відрізняється. Якість вищої освіти має постійно зростати, і це є такий, немовби, природний відбір. Да? Тобто там, ти так само є абітурієнтом, який вступає і всім байдуже на твої попередні заслуги. Тобто ти показуєш певний рівень знань і вступаєш до вузу. Якщо ти його не показуєш, то значить або йди далі вчись, або шукаєш щось інше, якесь своє покликання в життя. І зараз якби система ЗНО прибрала, скажімо так, цю таку корупційну схему, і тому я дуже позитивно до цього ставлюсь, незважаючи на те, що, можливо, і мене ця система може зрізати.